Вітаю вас, з вами магазин AutoZoo.ua. Сьогодні ми розглянемо комплекс світлодіодних ламп від компанії Ideal, серія U9+, на цоколь H7, з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект ламп поставляється у фірмовій упаковці. Тут у нас знаходиться інструкція. Ключик для фіксації ламп. І також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 60 Вт на кожну лампу. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Повністю лампа металева. На кожній лампі є дві системи охолодження. Активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді радіатора. Також під'єднується на живлення 12 вольт дані лампи з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є невеличкий ось такий от драйвер, прихований металевий корпус, герметично заклеєний. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий. Температура кольорна заявлена, нагадаю, 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 13600 люмен. Дуже потужні лампи. Обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світло тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.